Доброго дня, з вами Армін. Кіровоградській області знаходимося. Переобладнуємо сивалку Challenger Осей White. В неї багато назв. Ахковську сивалку, 12-рядну. Під Precision Planting. Комплектація у нас 2020 монітор. Третьої генерації Delta Force, V-Drive, Wave Vision, датчики. Вітряна погода. Ось нас блок. Стяжки, CRM-модуль, висівні датчики Wave Vision, і все, тензодатчик, акумулятор вакуумного. Змінили кипову акумулятор. Їдьте прямо, бачите, як воно. Цей вот. Включайте. Включило. Ага. Ми заїхали на посілення. А ну окей. Земля попадає, наверное. Давайте скорості можна буде вернути. А, все, наверное, нема цілі. Семена кончились. Доброго? Чого? Цей, блядь. Та наче ж не цей. А, ви підняли, так? Да? Я підняв. А, я думав, кончили.